Перше пленарне засідання 13-ї сесії Тячівської районної ради почали із депутатських звернень. Зокрема, до Нацполіції щодо протидії нелегальній діяльності у сфері грального бізнесу. До обласної ради з проханням прискорити розгляд та затвердження перспективного плану утворення ОТГ. Один із депутатів звернувся до депутатського корпусу, аби висловили свою позицію щодо подій 3 березня цього року перед райрадою. Спецпризначенці, близько 2000 чоловік, забезпечуючи так звані якісь там слідчі дії, побили ветеранів добровольчих батальйонів України. Затвердили депутати звіти голови, керівників управлінь та відділів райдержадміністрації, які заслухали та обговорили на профільних комісіях. У тому числі звіт про виконання бюджету за 2018 рік. За доходами в сумі 1 226 381 500 гривень, а видатки – 1 160 235 800. Прозвітували за 2017 рік про те, що було зроблено, чого десь ми не досягли, не вспіли це зробити, з браком коштів. Проблеми в нас є і в медицині, і в освіті. На сьогоднішній день у нас є проблемні питання, це питання доріг. І так як ви зауважили, що є ті об'єкти, які були зроблені в минулому році, є нарікання, є десь неякісна дорога і так далі. Але я рахую, як голова ради і так весь депутатський корпус, що дані підрядники, які виконували ці роботи, вони персонально мають нести відповідальність за те, що вони зробили. І відповідно це має бути гарантія на ту дорогу. І я надіюся, і ми будемо настоювати на тому, щоб дані об'єкти були відремонтовані за їхній рахунок. Вони з цим погоджуються, що вони все відремонтують, коли настане нормальна погода. Вони не будуть робити його в поганій погоді, щоб об'єкт не було таких самих нас. Так, у минулому році на ремонти доріг району з різних джерел фінансування освоїли понад 60 мільйонів гривень. З нового року дороги загального користування місцевого значення, які до цього були на балансі облавтодору, передали райдержадміністрація. На сьогоднішній день 242 чи 3 мільйони є на область, і вони будуть розподілені відповідно до протяжності у нашому районі. Власні, повторюся, Синевир, Колачава, Бедевля, Буштино, Колачава, Ущорна, Калина, Бедевля обласна дорога, Воніново, Крайніково обласна дорога, потім Калина, Водяне і Нижня Апша, Середнє Водяне, теж обласна дорога. На жаль, ми вже зверталися декілька разів, і в останній раз дорога, яка веде до міжнародного пункту пропуску, яка по всіх критеріях має бути державна, міжнародний пропуск, пункт пропуску, вона упустили її, вона на сьогодні є комунальна. 25 доріг Тячівщини протяжністю понад 176 кілометрів будуть ремонтувати за кошти районного бюджету. Голова РДА запевнив, усі автошляхи району і обласного, і місцевого значення відремонтують цього року. Тому у планах будівництво 2 асфальтобетонних заводів у Тячеві та Буштині. Далі депутати затвердили зміни до бюджету на 2018 рік. Також заслухали інформацію про стан злочинності у районі. Зменшення росту крадіжок, угонів, наявність вчинення тяжких, особливо тяжких злочинів, резонансних, які були на території нашого Тячівського району, працівниками відділу поліції, всі були розкриті, особо притягнуті до відповідальності. Дискусія у депутатів виникла навколо роботи постійних депутатських комісій. Квотний принцип, він не спрацював. То, щоб не запрацювала комісія, були проблеми з іншими комісіями. Я хочу вам сказати, що жодна комісія на сьогоднішній день, в тому складі, яка існує, голови, подивіться, голова комісії організовує роботу, планує роботу, за його пропозицію планується. Жодна комісія на сьогодні не подала річний план роботи комісії. У кінці першого пленарного засідання затвердили ряд програм соціально-економічного розвитку району, розпорядження голови райради у міжсесійний період, технічну документацію та розглянули майнові питання.